І так, друзі, всіх вітаю. Сьогоднішній наш прямий ефір буде присвячений малюванню такого жука, який саме зараз він пов'язаний з травнем місяцем. У нас початок травня сьогодні. Тому намалюємо хруща. Такий жук, якого всі знають. В дитинстві, я пам'ятаю, в мене навіть якась коробка була, де я їх наче вирощував. Тримав, грався. Я думаю, що всі діти знали нашого покоління, і зараз не знаю, чи знають, чи ні, а ми, напевно, пам'ятаємо. Так, Олег пише: добрий вечір, вітаю, Олеже, дуже дякую, що приєднався, дуже і дуже дякую. Так, почну з чогось такого жовтого, зараз тут намішаю. Трошечки я його так покрутив в таких проекціях, щоб більш-менш цікаво щось з ним зробити, тому ось жовті зараз закладу якісь підкладочки, а потім ми швиденько все доповнимо. Так, якийсь більш червоного хочеться. Тож, вітаю всіх, хто приєднується. Вітаю, дякую всім. Тут у мене коричневий і трошечки, вибачте, червоний і трошки жовтого. Тобто такий, якщо особисто у вас буде якийсь дуже яскравий колір виходити з цього, то коричневим можна приглушати його, щоб він був не настільки насичений, а я зараз, бачите, от його такого трошечки декорую, так би мовити. Так, хто там приєднується ще до нас, я вас вітаю. Так, що я тут ще хочу додати? Тут десь, то я його такого, знаєте, яскравого сьогодні хочу зробити. Тому закладаю ось з самого початку те, що я хочу потім бачити в результаті. Я маю на увазі стосовно кольоровості і яскравості його. Так, це назвемо. Сьогодні я ж кажу, що не класичний такий, а хочу зробити його більш кольоровим, якщо він такий більш за кольором такий пісненький, простенький, то от сьогодні, знаєте, весна і хочеться цієї яскравості, то ми сьогодні його і розфарбуємо в різноманітні кольори, які можна використовувати для того, щоб зображати цього жучка. Мені він подобався, бо вони, знаєте, в них і вигляд якийсь у хрущів такий не страшний відносно інших якихось такий, це великий, доволі такий жук. То, щоб було прикольно, що він не страшний. На вигляд, хоча на вигляд, можливо, трошечки і страшненький, але він із тих, хто не кусався, то мені це, як дитині, дуже вже й подобалося. Тому, нагадаю ще раз, малюємо хрущика. Можливо, в ваших регіонах якось по-іншому його називають, то теж напишіть. Буде цікаво дізнатися, як в нашій Україні, в кого в регіонах, як цього жучка називають. Тому, якщо у вас якісь відмінні назви від загально прийнятих, напевно, так можна буде правильно сказати, то теж напишіть, буде мені особисто дуже цікаво, так як минулого разу ми з вами малювали сонечко, не минулого разу, а один з минулих разів, і Катя написала, що в них він називається Зозулька, жучок цей, тому цікаво це все, не соромтесь, пишіть.
лапки трошечки одразу затоную, тому що він уже був у нас намальований. Так, є жук-скоробей, раджу намалювати травневого Мойсей. Да, цікава ідея. Щось на кшталт такого я малював колись акварелями, то можна буде ще й акрилом щось зобразити, да, щоб намалювати і акрилом або олійними фарбами. Потім подивимось, подумаємо стосовно цього ще. Так, зараз ще візьму пензлика трошки тоншого, щоб можна було вже щось вимальовувати. Да? Він так-то у нас умовно, скажімо, задекорований, кольором він розкритий, то зараз вже можна буде переходити до всіляких уточнень. Зараз я подумаю, яких би кольорів мені хотілося б сюди намішати, і буду створювати цього нашого хрущика такого. Так, окей. Так, щоб я на ньому малював, давайте подумаємо. Давайте з якихось фіолетових ще відтінків почну. Мені, знаєте, сподобалось, як ми минулого разу з вами малювали Давида, да, в цьому поп-арті в стилі, то от щось і тут мені, знаєте, воно як зацікавився чимось, то потім інколи щось із того хочеться і відтворювати. Я, звичайно, не поп-арті буду робити, але кольором цікаво було б це теж розкрити, пропрацювати. Так, Галина нам пише: добрий вечір. Вітаю, вітаю всіх, хто приєднується. Щиро вам дякую за те, що приєднались і допомагаєте в проведенні цього прямого ефіру за рахунок спілкування і переглядів. Тож дякую вам усім, хто приєднується. У кого є теми цікаві для розмови або питання, теж сміливо можете про все це писати. Залюбки поспілкуємось. Гарний жук пише: Галина, дуже дякую. Зараз побачимо, що нам цей гарний жук подарує під час прямого ефіру. Не знаю, чи чутно вам, в Києві почався дощ і так тарабанить по вікні, але сподіваюся, що вам все чутно. Все, що я озвучую, і все, що роблю. І видно, і чутно. А можливо і ні. Да? Зараз я трошки голосніше зроблю. Здається, так музика буде трошечки сильніше перебивати те все, що там в мене відбувається, так би мовити, за вікном. Так, давайте якусь яскравості сюди хочу підкинути, щоб він, хто використовує якісь червоні або його відтіночки. Відтіночки маю на увазі з коричневим, жовтим можна його змішувати. Ну, от він чудово лягає на ту підкладочку, яку ми вже тут з вами намішали і створили. Так, Катя пише: лапки царапки, да, це точно. Я теж, коли обирав тему, коли вже
продумував малюнок, то теж я згадав, що він доволі так царапався, але не так, знаєте, навіть як інші. Ну, цей жук-олень, якого ми теж, напевне, на якомусь з ефірів намалюємо, він для мене був страшний і ну, він такий, знаєте, і агресивний, і може так добряче пальця зажати. То трошечки я побоювався його в дитячий час. Не знаю, чи взяв би я його в руки зараз, чесно кажучи. Вітаю, Катя, і дякую, що приєдналась. Дякую за підтримку. Зараз будемо його, ну знаєте як, дівчата коли створюють зачіску, причесують її, да, то от, і ми з вами будемо причесувати цього чудернацького, але, ну, знаєте, він у нас, в принципі, відноситься до гарних, добрих жуків, хоча личинки його дуже шкодять в городі вони. Коріння під'їдають, і дерева, і все таке інше, тому так, для дітей він гарний, цікавий, можливо, можна сказати, що він прикольний, да, але в сільськогосподарських цих угіддях, в огородах, на дачах його не дуже люблять, не дуже цінують, саме як личинку. Навіть коли він вилетів, він то і вже як вилетів і живе небагато, там 1 місяць, а до того в землі живе личинкою, то от личинки його і під'їдають все те, що люди хотіли б зберігти. І тут вже теж треба пошукати лінії, на які я буду спиратись, коли вже малювати його панцир. Вони теж будуть важливими тут. Так, сипляться реакції, за що вам, як завжди, дуже і дуже дякую. Так, хто там у нас ще приєднується, вітаю вас. Перш за все, дякую, що приєднались. По-друге, пишіть, якщо щось є цікаве у вас. Теми для розмови пропонуйте, залюбки з вами на всі теми поспілкуємось. Неважливо, художні чи не художні. Окей, ну зараз мені достатньо цього контрасту. Зараз трошки
трошечки повимальовую, да, і займусь зараз головою, а потім цю частинку будемо вимальовувати і робити її більш цікавою. Тож далі тільки цікавіше. Тут у мене бірюзовий і жовтий. Він дає доволі такий гарний, красивий, такий зеленуватий відтінок, яскравий, знаєте, такий весняну траву таким кольором можна малювати. Яскравість таку має тут. Такий колір ще сюди хочу ввести, щоб більш цікаво, гарно. Все це у нас сьогодні на папері малюю, то щоб на папері все це цікаво і гарно себе проявляло. І ще реакції йдуть. Дякую. Дякую. Усім, хто так щедро і щиро підтримує. Да? Тобто я ж вважаю, що це все щиро. Так воно і є. Так, зараз чат. Ще знову щось літає. Угу. Так, Катя ще щось пише. Були солдатики, а були й королі. То все залежно від тих вусиків і розміру хруща. Угу. Клали їх в коробочку з підсірників. Так, я теж їх з підсірників зберігав в коробочках. І вони там шкарябали туди і листочка клали, щоб не голодні були. Да? Да, наскільки діти в ті часи були з однаковими, так би мовити, іграшками, то в мене це все те саме було. Якщо у вас було у когось із глядачів інакше, напишіть, як було у вас, бо це дійсно цікаво. І це ж наша, знаєте, культура, яка, тільки ми, хто були очевидцями цього всього, вже зможемо це передавати далі. Це теж цікаво. Так, трошечки. Дощ зараз наче не так сильно тарабанить, то я трошки зменшу голосність музики, щоб вам було чути мене і мою дитину, яка поруч бігає, сміється, якісь віршики розповідає. Сподіваюсь, вам це не заважає. І все гаразд. Так, окей. Так, і сюди ще хочу додати якогось червоного. Тобто я, знаєте, всі кольори буду зав'язувати, підв'язувати один під одним, щоб воно все було, таке пов'язане. Одного разу попросила лікаря послухати, як ото при бронхіті є хрипи, і ото
в стетоскопі почула оте шкрябання хруща. О, як цікаво. Я в стетоскопі такого не чув. Не слухав, да? Не то, що не чув. Можливості в мене такої не було, але це цікаво, бачите, навіть таке в нашому житті було. Так, і зараз ми ще й лапки трошечки з червоними відтінками підмішаємо. І будемо декорувати, да? Назвемо це так його, щоб він був більш пов'язані. Всі кольори пов'язані, тут зав'язані, все туди-сюди, щоб все це було, знаєте, як суп з однієї каструлі. Да? От тоді він точно в кожній каструлі, в кожній мисці він буде однаковий. А якщо різні люди варять один і той самий суп, так само і художники малюють, да, все буде різне. Тому от важливо це витримувати. Так, Катя ще пише, у Львові теж гроза, а у Вроцлаві гроза, але не сильна. А листочок буде зелений. Зараз побачимо, наскільки він яскравий, наскільки яскравим я його створю, да, тоді вже від того будемо відштовхуватись. Так, я видалив усі фарби, окрім білої. Да, оце все, ви бачите, без висвітлення будь-яких фарб. Все це було зроблено за рахунок фарб. Зараз білу видавив і будемо потрошку йти вже на висвітлення. Так, хрущ як намальований, так. Да. Дякую. Як намальований, це точно. Так, щось отут ще. І, напевно, десь отут якусь розділяючу таку лінію додам. Тобто шукаємо, де в нього тут можуть бути бліки. То, значить, дуже гарний пише. Катя, да, дякую. Дякую. Зараз побачимо. Ну, в принципі, я таким-то його хочу зробити, да, щоб він був саме гарним, цікавим. Ну і, як завжди, те, чим я вам завжди набридаю, напевне, щоб він був кольоровим. Мені мало того, щоб він був схожим і гарним. Дуже хочеться ще й з кольором тут працювати, бо він важливий. Ага, Катя нам пише, то король. Крупний, такий, вусики великі. Да? Хай буде король, ми його королевськими зробимо, да, тоді? Королевським хрущем. Щоб він тут був найголовніший серед усіх інших можливих конкурентів для себе.
Так, Людмила, вітається з нами. Вітаю, Людмила, вас. Дуже дякую, що приєднались. Дуже це приємно. Так, і Катя пише крильця блискучі. Да, такі вони саме такі. І, ну, я ж кажу, зараз якраз ось сезон, так би мовити, почнеться хрущів, то хай він почнеться з нашого малювання, да, де ми можемо зобразити і передати красу. Ну, колорит такий відносний, звичайно, в мене сьогодні. Але, тим не менш, красу цього жука. Так, Валерія пише, YouTube не заблокує через авторські права на фонову музику. Я для фонової музики підібрав спеціально музику без авторських прав, тому цю не заблокує. Є музика, точніше, вона не те, що без авторських прав, а автор дозволяє її використовувати в своїх там відео і всьому такому. Тому ну, от в мене вже не одна сотня ефірів була, тому за цю музику не блокує. Так, давайте вже трошечки заходити, так би мовити, в колір. Да? Дивіться, це в мене фіолетовий. Він фіолетовий з білилами, да? Тобто він такий світлий, хоча здавалося б, ну де ж там в тому хрущу можна побачити якісь фіолетові відтіночки. Давайте зараз нанесемо і, так би мовити, побачимо з вами, а ви мені скажете, може таке бути, правда це, чи неправда, чи схоже, чи, можливо, це я, ви знаєте, щось придумую. Да? Тому давайте зараз будемо все з'ясовувати. І чим більше ви побачите ось цих різноманітних відтінків будь-чому, будь-що ви будете малювати, там все це є. Да? І от якщо ви це будете бачити і малювати, і передавати, ну, тим цікавіше і живописніше. Да? Тобто, звісно, якщо ви фотографуєте на фотоапарат, ви побачите загальні кольори. Якщо ви малюєте, то для художника важливо бачити кольором. Тому кольором бачимо, кольором малюємо, потім кольором все, знаєте, і весь світ сприймаємо. Тому що це все речі пов'язані і вони, ну, допомагають, я скажу так, я за себе, да, допомагають, якщо це тренувати, то допомагають все в світі і бачити в таких кольорах. Воно є, наше око просто трошечки замилене. Ну і, звісно, хто не художник, їм це не потрібно, тому вони не сприймають це як колір. Ми, художники, ми з вами, я маю на увазі, маємо це бачити і малювати живописно. Так, Валерія пише, чи користуєтесь ви уповільнювачем для акрилу? Ні, я малюю відносно швидко і видавлюю рівно стільки фарби, скільки мені треба для малювання, тому я не користуюсь. Кому це треба, можна використовувати, це гарна штука, вона допомагає, але не вчить таким чином, да, малювати швидше. Швидше малювати теж цікаво, треба вміти. Ну, в залежності від того, що ви хочете отримати, звичайно. Для мене швидкість важлива, бо в мене, ну, і ефір, я, в принципі, намагаюсь обмежувати по часу. Там година плюс-мінус 10 хвилин, да, якихось, це по-перше. А по-друге, ну, я малюю багато, то мені, знаєте, швидкість теж потрібна для того, щоб мені краще намалювати цього жука і потім ще 2-3, ніж довго сидіти над одним, там, цим чи іншим. Тому я намагаюся швидко малювати і я не користуюсь. Кому це потрібно, можна використовувати уповільнювачі, можна використовувати, знаєте, вологі серветки, на які кладеш пергамент і зверху видавлюєш ці акрилові фарби, він довше не засихає. Ну, якщо це буде треба, то я відео ще зніму, якщо це комусь буде потрібно. Так? Я не користуюся, я ж кажу, я малюю швидко, і в мене
всі знають, і для мене швидкість набагато цікавіше, ніж. Ну і витискаєш, да, витискаєш, чи ти трошки витискаєш фарби, чи мало, це теж з досвідом приходить, тому я не особисто я небагато витискаю навіть фарби. Так, Катя пише: минулого разу казали, що вчитись можна із змальовування картинок, а справжній художник то коли малює з натури і з пам'яті. Художники з пам'яті малюють дуже мало. Якщо вони малюють таку натуралізм, то малюють вони з якоїсь натури фото, або з фото, якщо навчатись, то краще не навчатись. По фото треба малювати натуру, тільки так можна побачити і відчути саму, знаєте, об'єм. Да? А коли вже ви навчились, ви можете використовувати і фото, і все, що завгодно, в залежності від того, що ви хочете отримати. Художники вчаться, дуже багато вчаться на тому, що вони змальовують. Багато художників йдуть в музей, детально вивчають, да, як художник намалював, а потім сідають і малюють його копію для того, щоб повторити колорит, щоб побачити, як малювали визнані художники чи світу, чи певної країни. Тому змальовування дуже важливе, якщо ви це робите не аби. Да? Тобто на змальованні багато вчаться. Якщо говорити для себе, то можна і треба змальовувати, тільки ж це воно таки буде позиціонуватись як копія, да? Довільна копія, коли вона не дуже схожа, коли просто хочеться передати якийсь мотив, це ще називають довільна копія, в залежності від того, хто що хоче отримати, в кого які замовлення, різні ситуації, тому я поглиблюватися не буду. Так, Катя ще пише: я дуже люблю квіти, то по пам'яті щось подібне малюю, а більше нічого. Ну, я тобі хочу сказати, що є художники, які обирають взагалі, що вони малюють, художники-портретисти, і вони в цій сфері і просуваються. Художники, які малюють там лише тварин, анімалісти, да? Художники, які малюють лише ці пейзажі. Ну, тобто там багато всього все може бути. Знаєте, це я на прямих ефірах намагаюсь малювати різноманітне все, да, щоб максимально зацікавити глядачів, максимально передати, ну і плюс якась додаткова цікава практика і для мене самого. А так, якщо людина любить малювати лише квіти, Гаррі Джекінс чи Дженкінс, старий художник, не знаю, чи він живий зараз, він сучасний, він дуже багато малював квіти, і квіти в нього виходили класно, він за рахунок цього став відомий, там якісь курси свої випускав і таке інше. Тому тут немає такого, що художник має малювати все. Він має, якщо він навчався, звичайно, він вміє малювати все, але не факт, що він малює все, і досвід, хоча досвід йому дозволяє, але не факт, що він буде відомий за рахунок того, що буде малювати все. Це зазвичай обирають те, що вони люблять і в чому вони працюють. Так, Ліза приєдналась, пише: добрий вечір. Яка ж травнева тема? Да, і ще я в Києві ще й такі, знаєте, травневий дощ, гроза, все так, як треба, да, як справжній травень. Так, Ліза ще пише: я колись думала, що художники тільки з пам'яті малюють. Коли є досвід, з пам'яті ви зможете малювати. А досвід — це, знаєте, не рік і не 2. Тому художникам, звичайно, дивлячись, в якому жанрі працює художник. Да? Тобто, якщо він фентезі якийсь малює,
там, я не знаю, ельфів чи хобітів, чи щось таке, то звичайно, хоча пропорції він теж вивчає, да, тобто він малює там ельфів або хобітів, ельфи високі, да, тонкі, такі зазвичай зображаються, а хобіти вони маленькі, такі, як людина з карликовістю. Тому тут щось він знає, але, знаєте, зараз, а навіть ті, хто діджитал малюють, вони багато вчаться на картинах того, що вже намальовано. Ну, тут по-різному може бути, але, знаєте, людину вільно малюють художники, які вже її малювали багато разів. Да, звичайно, художник можна малювати, але якщо ми говоримо про класицизм, да, тобто є абсолютно розуміння, про що ми розмовляємо. Не так, що там людина малює людей, якихось там інопланетян, чи як я фентезі проговорив, да? Тому вчаться вони на цьому. А раніше художники, да, от все, що ви бачите в музеях, це ж малювалось, художники, придумували ідею, робили якісь ескізи, начерки, а потім шукали людей, які схожі на їхню думку з тим, що вони придумали. І потім ці люди їм позували, і вони подивились на них і малювали. Тому що так от велику картину без ідеї, без ескізу, мало хто може намалювати. Ну, якщо там людину схожу там, чи не схожу на когось, да, то це таке. А якщо ми говоримо про той класицизм, то там багато. Так, Ліза пише: Рівненщина, майже сусіди. Так, ага, так, зараз я читаю. Так, Катя нам тут ще писала: а я раз відважилась і малювала букет з натури, то захоплює, мені сподобалось. Ви знаєте, дуже, от натура чому важлива? Тому що ви відчуваєте цей об'єм. Я вже казав і скажу ще, у нас у всіх два ока. Ми бачимо об'ємно. Любий фотоапарат, він фотографує одним оком. Да? Там незалежно від того, який у вас фотоапарат, скільки там камер, під час фотозйомки він використовує одне око. От спробуйте подивитись на будь-який предмет, закрити одне око, а потім друге. І ви бачите, як він звідси сюди перескакує. Да? Це наше 3D-бачення, наш паралакс називається, наш мозок уже це об'єднує в одне єдине. Тому око, жоден фотоапарат не порівняється з тим, як ви бачите оком. Око може спростовувати, знаєте, трошечки більше щось, коли на фото дивиться. Але все одно, так як око бачить, жоден фотоапарат не побачить. Тому важлива ця натура. Плюс, коли ви малюєте з натури, ви бачите, як воно дійсно. Да? Тобто, якщо там умовна квітка, да, то от стебло в неї так, і тут буде якась там умовна велика троянда. То ви можете намалювати так, але в справжності воно може гнутись. Ви бачите, ви оцю, знаєте, лінії життя показуєте, як воно вигинається. Да, ви показуєте, що ця квітка вона не є невесома, вона тягне стебло трошечки. Тобто отакі от деталі, і це є справжність, це є от саме життя, воно таке є. Бо коли малюєш з голови, то намалював та і все. Якщо у тебе цієї практики немає, ти не надивився оцього, що бутон може гнути стебло. Тому тут є причини для того, щоб малювати. Скажімо так, 100% натура вчить. По пам'яті можна малювати, за уявою можна малювати, але зазвичай це після того вже як є практика. Так, Катя пише нам привіт зі Львова. Із Львова. Катерина Білокур теж малювала квіти, але то надзвичайно гарні квіти.
усі починають з чогось найпростішого. Да? Тобто ви не думайте, що якщо ви, на вашу думку, да, я зазначаю, на вашу думку, якось малюєте недостатньо до якогось рівня, то це все напрацьовується. Якщо ви будете напрацьовувати, працювати з цим, то все обов'язково вирішиться. Тому, але знаєте, я по собі зараз трошечки вже можу сказати, що ті відчуття, коли береш і в тебе це переживання, ну як воно вийде, чи не вийде, чи буде, ви їх потім втратите. А то от закликаю вас зберегти і запам'ятати ці почуття, бо потім вони пройдуть. Да, з досвідом це вже уходить. У тебе вже нема такого, ну не знаю, чи вийде, чи не вийде. Ти вже потім, ну, я намалюю це, і це вже для тебе стає без цього, знаєте, переживання, да, чи як його правильно назвати. Так. Це як на рибалку йдеш, і ти вже хочеш спіймати ту рибу, якщо у тебе спіймається, клюне та риба, яка більше за ту, яку ти навіть розраховує, тебе аж там коліна трясуться. Ну, вибачте, що я такі привожу приклади, але щоб, ну, для зрозумілості, да, що воно потім, ну, з досвідом все виходить. Да, ви, напевно, ніхто з нас не зможе згадати свої перші кроки, да, бо ми ще там до року діти починають ходити. Але, напевне, переповнення і всілякі ендорфіни там виділялось багато, коли дитинка пробує, вчиться і навчиться. Да? Так і тут. А зараз виходите, ви автоматично все настільки робите, що ви, ну, не помічаєте. Да? Ніхто з вас, думаю, не згадує за цілий день, коли ви ходите на ногах, що а колись я не вмів чи не вміла ходити. Тому тут оце потім відходить, але з'являється щось інше. Да? Впевненість, знання вже потім набагато цікавіше це все стає. Так, Ліза пише, дійсно колись думала, чи фотоапарат може в майбутньому зрівнятися з оком. Ну, на даний момент ні. На даний момент ні. Ну, для художників, знаєте, для звичайних людей, напевно, це порівняно. Напевно, зараз багатьом подобається, як фотоапарати мають свою обробку, як вони класно, яскраві, які фотографії роблять, але це вже бачення спотворення, да, фотоапаратом нашої реальності трошечки. Та й не так. Напевно, ви бачили, що коли фотографуєш, там щось більш біліше, щось більш яскравіше, то це фотоапарат вже по-своєму обробляє виключно для того, щоб нам, людям, це подобалось. А так, якщо розбиратись, то він робить чимало спотворень і такого нереалізму. Ну, реалізм це, звичайно, реалізм. Все, що ви можете впізнати, якщо намальовано, це реалізмом само по собі вже є. Але фотоапарати роблять якусь частину за нас. Можливо, ви, або, можливо, когось у вас, знайомих, є якісь телефони, і є таке, в мене телефон гарно фотографує, а в мене не гарно, чи ще щось. Телефон може, знаєте, більше жовтого, більше білого додавати. І воно все це все спотворює, і воно перебиває це все. Так, ага, Ліза пише, так, все вже почалася гроза. Я колись бачила зимову грозу. І як? Ти відчула різницю між зимовою і літньою грозою? Бо, напевне, зимою вона вже і інша. Зимова то якась страшна, пише нам Катя. Ну, да. Я думаю, да. Це як, знаєте, коли малюєш, дуже цікаво дивитися за оціми природніми явищами і як все під час цих явищ все змінюється. Тобто, коли ми малюємо сонячний день, у нас найяскравіше буде небо, да? Тому що
світло іде з неба, світло розсіюється по небу, і вже по факту воно вже від, ну, умовно я скажу, відбито розсіяне а, по небу стає вже це світло. Тому все світле, найсвітліше небо, і потім все вже там світлішою буде вода, яка відбиває це небо. Да? Чому не воду малюють сині, бо вона в такій площині майже рівно до неба і відповідно відбиває колір неба. Вода не є синьою, якщо так уже поглиблюватись. То коли малюєш грозу, то там навпаки, знаєте, таке темне небо, а якщо знизу там якесь пшеничне поле чи трава, яка ще те світло, яке збоку відбиває, то навпаки стає низ світлим, а верх, небо і все інше навпаки темне, тобто навпаки все перемінюється. Тож теж дуже цікаво за цим наблюдати і малювати, звісно. Так, гроза то стихія. Да, це стихія, і знаєте, в усьому можна знайти щось цікаве, а можна щось страшне, а можна неповторюване, знаєте, і так далі. Тобто багато всього такого ще може залежати від нашого сприйняття цього. Так. Ліза пише, дуже велика, бо, напевне, із-за того, що світло по-іншому заломлюють, звичайно. Блискавки ставали зеленуваті. Так, ну воно ще ж, якщо це в зимову пору, да, то це ж воно ще сніг скільки відбиває всього, якщо сніжна зима. Так, це було вночі, в очах було світло, бо було сніжно, ага, тому світло активно відбивалося. Да, ну, тобто це теж дуже цікаво в тому плані, що, знаєте, художники, коли от намалюються всякого такого, потім вони, ті, хто не придумують нові стилі, да, нічого такого, вони потім полюють за таким, чим можна здивувати свій мозок, бо потім, знаєте, як стає вже банально, да, оце все, що ти малюєш, все, що ти знаєш, все, що ти вже намалював, воно вже стає звичним для тебе. А якщо художник ще хоче розвиток, то, звичайно, шукає ось такі ще моменти в тому плані. Там грозу намалювати, там ще щось. І таким чином передавати щось нове. Хоча художники на рівні навчання багато чого знають і вміють вже. Да? Тому небагатьох тим здивуєш, тим не менш, я от особисто люблю споглядати за тими явищами, які є незвичними, які відбуваються не кожен день, і в них можна багато побачити не такого небанально природнього, або природньо небанального. Тому тут теж цікаво. Так, Ліза ще пише, то сталося дещо неймовірне. Знаєте, буває, розряд пройде всім небом, коли воно засвітиться повністю. То в очах було дуже світло, але враз стало так темно, ніби хтось вимкнув світло. І небо засвітилося повністю яскраво зеленими кольорами. Ну, диви, які в тебе спогади, відчуття від того всього. Це ж класно, це неймовірно класно. Тому, да, такі от явища природні дуже гарно зазвичай. Звичайно, тут, я скажу так, якщо ти вмієш все бачити ще, да, тому дехто, можливо, це побачив би, але сказав, була гроза, дай була гроза. А якщо це вміти побачити, то це набагато цікавіше і приємніше. Так, Ліза пише, а мені в голові одразу картинки малюються. Да, тут я погоджуюсь, тому що я теж собі уявив, наскільки це було гарно, красиво і приємно, то я теж собі вже почав картинки малювати в голові.
що то було, як було і наскільки це гарно було. І тут же ж знову ви розумієте, що в кожного своя уява, кожен уяве щось своє, відчує, побачить і так далі. Тому це тут така штука, що да. Це було ніби в вісні, мозок не зрозумів, що сталося. Ну, це ти якось і писала, да, що хочеш навіть сни свої малювати, то це теж які в тебе гарні вже задатки, і, так би мовити, напрацювання того, що можна було намалювати. Ну, потім і намалюєш, звичайно, це я так кажу, але ж я кажу, що дуже важливо ще вміти це побачити. Багато хто, я ж кажу, що не сприймає цього. Це не їхня вина, але якщо розвивати, якщо хотіти побачити це, то потім можна буде і побачити. Так, Валерія пише: не можу роздивитися, ви ж не чисті білила берете, додаєте якийсь колір. Так, звичайно, тут ось і фіолетовий, жовтий, блакитний, все в кольорі. Так, фіолетовий побачила, пише Валерія. Да. Тобто, ну, чистий не цікаво. Ну, ось папір чистий, що від нього. Ну, він чистий, а бліки все одно будуть кольоровими, да, якщо ми вже їх малюємо. Да? Ось я не знаю, чи видно, що я його закриваю, цей блік, і він більше холодніший, ніж те, що було. Так, давайте трошки, напевно, і тут. І ось тут ще туди. Ага, Ліза пише, вже після цього, так, з'їхав, вже після цього, напевне, полярне сяйво не так здивує. Дякую. А ви колись помічали місячне гало? Да, я взагалі, знаєте, з дитинства дуже люблю космос, дуже люблю астрономію, дуже люблю споглядати за місяцем. Тому всі явища, в принципі, що відносяться до місця, я їх бачив. Я бачив і затемнення, і все, і комету Галея, яка в нас пролітала в той час. Вона, здається, раз на 76 років пролітає, якщо я не помиляюсь, то космос це моя слабкість з дитинства. Я навіть теж до війни мріяв купити собі телескоп, щоб дивитися це все, так би мовити, вживу, бо я неймовірно цим всім захоплювався, мені цікаво, подобається. І, звичайно, якби люди поменше, так би мовити, воювали, да, якби нас не було цього агресора під боком і таке інше, то в космосі було б, напевно, цікавіше, ніж на Землі. Так, Катя пише, я граю таку гру, коли вишиваю, то ніколи не думаю білий або чорний, завжди шукаю колір. Звичайно, білий, чорний – це все наша уява, да? І воно чистих кольорів цих не буває. Якщо малюєш якісь натюрморти, для того, щоб побачити і розпізнати, да, оці рефлекси, коли кажуть, що все в рефлексах, да, один напроти одного, то треба брати якісь на самих перших етапах, звичайно, на цьому вчитись, треба це взяти білу чашку і покласти поряд там апельсин, да, помаранчевий такий насичений, або червоне яблуко, ну те, що так сильно виділяється, моркву таку яскраву покласти, і там все це супер сильно видно. А потім все зменшувати цю яскравість цього всього і потрошечку вчитись на тому, щоб бачити це все. Бачите, а потім уже, знаєте, і відчувати. Тобто після цього ти вже будеш малювати чорний, не чорним, білий, навіть якщо ти щось там не бачиш, то ти все одно знаєш, що там воно є. Якщо ти це намалюєш по-художньому, то воно по-художньому цікаво і гарно
і буде виглядати. Тому тут практика важлива. Ну, так вчаться, знаєте, так само, як і ходять люди. Да? Спочатку перший крок, потім на наступний день чи через тиждень ще пару кроків, ще, а потім вони вчаться. Ну, так само всі всьому цьому вчаться. Так. Так, ага, Катя, от звідки Катя пише, от звідки ідея помістити космос банку. Гарна була ідея і малюнок. Та щиро дякую за такого дуже багато. Я ж не кажу, що там я щось унікальне чи ще щось, але да, ну, знаєте, є таке, що не стало моєю професією, але все одно воно мені цікаве. Я пам'ятаю, навіть в школі мені вчителька давала проводити якісь теми по астрономії, бо я багато тоді читав, захоплювався цим і так далі. Ну, таке. Було, де й було. Так, читаємо далі. Ліза пише: я теж навіть один віршик про зірку Арктур написала, а ми бачили комети Неовайс. Так. Теж мрію про телескоп, але вони дорогі. Ну так, да, вони зараз взагалі дуже дорогі, да, з урахуванням війни, з урахуванням того нашої економіки, з урахуванням того, що робиться з валютою і так далі. Все це валюті закупається, тому воно дуже дороге на зараз. Ох, і блискає перша весняна гроза. Пише Ліза. Да, в нас теж блискає, і гримить, і блискає. Трошечки голоснішу музику зробив, щоб вам не так тарахтів гром. Арт пише: ох, як гарно. Щиро дякую. Дякую. Акрил. Магія, так би мовити, акрилу, яку ми сьогодні з вами і розкриваємо. Ну, якщо вона магія, да, для вас. Тож, зараз ми ще й тініму. Зробимо таку контрастну, яскраву, цікаву. Я вам зараз знову проговорю про те, що да, тіні під предметом будуть насичені, темні, а чим далі, тим вони становляться світлішими, і вони поступово такі розсіяні стають. О, оце точне слово. Щоб його передати. Зараз ми його посадимо. Я на листочок не буду вже його садити, я зроблю так, як ми бджолу малювали тоді, да, то ось дивіться, тут тінь вже має бути розсіяною. Тоді вона справжня. Так, я використовую фіолетовий, він не чистий, а трошки з додаванням білила, щоб вона була, знаєте, не кричуща, така ненасичена, не була головною тут усьому цьому. Ну, все одно вона багато чого нам тут зараз допоможе. Так, і знову далі від предмета трошечки розсію. Зараз візьму менший пензлик, щоб все це передавати. Так. І ось тут теж, бачите, вже обережненько, можна щось виправляти, тут підправляти. Ось тут він такий волосатий трошки, то я, от, бачите, таким пензликом позбивається все. Так, давайте наступний раз намалюємо блискавку. Дуже гарна ідея. Зараз я зроблю скрін. І, да, чому ні, давайте спробуємо. Якщо є така зацікавленість у цьому, то обов'язково. Так, окей. Я думаю, бачите, да, що я кажу про те, що більш розсіяна така тінь стає. Вона не пряма, не насичена, а дуже... Так, Ліза пише, дуже гарний хрущик. Дякую. Дякую. Зараз ми йому дамо, так би мовити, основу, на якій він може стояти, і він, напевне, стане ще цікавішим і
реалістичнішим, так би мовити. Потрошку, бачите, збирається. Все воно збирається, знаєте, починається з деталей, а потім ми ж вже все це дивимось таким загальним. От коли воно це загальне, тут хочу трошечки збити цю активність по боках. Да, те, що збоку, звідси падає світло, то трошечки донизу. Тобто ось тут, дивіться, ось тут сама насичена, і чим далі, тим менш насичена, і тут уже більш розсіяна стає. Це якщо світе не прожектор, да? Тобто є таке розуміння, направлене світло і ненаправлене, розсіяне. Да? Ось таке. От коли воно розсіяне, то тінь завжди на краях слабшає. Ну і правило, да, таке, що завжди під предметом власна тінь найтемніша, а потім вона теж починає розсіюватися. Тіні, вони, знаєте, і кольорові можуть бути, і не можуть, а вони є кольоровими, і вони можуть бути там так само, як от хрущик у нас намальований, да, на кожному сантиметрі він різний, так само і з тінями, вони теж на кожному сантиметрі можуть бути кольоровими. Ну, сьогодні я трошечки так спрощую це все, але все це може бути. Не може бути, а має бути. Ну, тут в залежності від того, на чому ви можете зробити акцент. Не можете, як хочете, да? І в залежності, що ви хочете показати. Звичайно, якщо ви хочете показати, можна картину намалювати, знаєте, щось таке звичайне, але дуже гарна, красива така тінь. О, тоді воно вже зовсім інакше може передавати. Тобто тінь може стати головною, якщо вона написана, прописана краще, ніж соковитіше, краще і цікавіше, ніж щось інше. Тому тіні. Так, зараз хвилинку. Так, окей, да? Ще тут, напевно, трошки підтемню. Так. Ага, Ліза пише, а я колись хотіла стати географом, дуже цікаво. Природа цікавила, навіть мріяла стати вчителем географії. Класно. Знаєте, воно взагалі дуже цікаво, коли дитина зростає, да, що в неї потім стає в пріоритеті і куди вона повертає. Але це ж все одно це такий неймовірний багатий розвиток для дитини, коли вона про щось мріє і обирає для себе щось таке, що над чим треба подумати, помріяти. Да? Вже ж, це ж не просто я хочу стати географом. Це ж скільки думок і мрій цьому вже всьому накопичено. Так, Ліза пише, Хрущ вдягнув весняне хутро. Хрущ то вже весна, не до хутра нам. Оно яблуня цвіла, а тут гроза, Хрущ сховався під листочок і чекав, коли знову сонце засяє. Дякую, Катя, дуже приємно. Я ж вже весь час казав і неодноразово повторював, що обожнюю твої рими, коли ти нам ще й віршами щось напишеш. І Ліза, бачиш, теж мене підтримує, погоджується з тим, що вірші твої гарні і дуже допомагають і надихають під час малювання. Давайте навіть сюди щось. Воно жовте таке в мене тут, хоча тут є різні кольори, але чим більше намішаєш, тим цікавіше він все ж таки буде. Тож, і, ну, бачите, я вам і казав, і, напевно, бачите, що це має бути не вирізна аплікація, а все взаємодіяти між собою.
Тобто, якщо цей колір десь є, він десь дасть якісь рефлекси, десь якесь доповнення, десь якесь це обов'язково ще прозвучить. Не? Ну, це таке, що варто використовувати і доповнювати в своїх роботах. Я маю на увазі оце багатство кольору таке. От воно. Тобто не так, що ось я тут поклав зелений чи жовтий і більше його ніде не буде. Ні, він там прозвучить, там він, знаєте як, все потрошку дає про себе знати. Тоді от це є от невирізна аплікація, бо коли цього немає, то художники часто кажуть, що нема взаємодії, да, і це аплікація. Тому, ну, називають так, принаймні. Я просто теж прихильник такого, тому це я вам і розказую. Да? Так, Ліза пише: в останню мить на географію змінили вступний предмет, а я вже готувалася до історії, тому на географію не вийшло. Може, так і краще така доля. Ну, звичайно, звичайно. Я думаю, що ти не пожалкувала про те, що такі зміни сталися. Да? Значить, так, треба було, як кажуть люди. Так, крутий жук, пише Олег. Дякую, Олеже. Дуже дякую. Я дивлюсь, що я не пропустив ваше повідомлення, бо, знаєте, туди-сюди між телефоном, комп'ютером, прямим ефіром і всім іншим, як туди-сюди стрибаєш, ще ж і тут хочеться щось намалювати адекватно, достойне, да? І поспілкуватися, щоб не мовчати в ефірі, то от потрошку туди-сюди стрибаєш, але намагаєшся все це зробити. Так, Олег пише: до побачення. Дуже дякую. Дякую, Олеже, за перегляд, за підтримку, за спілкування. Дуже дякую. Катя пише: коли тінь, то жук став об'ємний. Ну, звичайно, він уже як на чомусь стоїть чи сидить, да, він уже не в космосі у нас літає, а вже трошечки ось наш мозок так сприймає, що вже ми відчуваємо це, да, що от він, неважливо на чому він би був би, там на листочку, чи на долоньки, чи навіть як ото в воді вони, знаєте, буває, падають і плавають, то от і там теж треба показати цей об'єм і те, що він, ну, знову ж таки, невирізна аплікація, він живий. Якщо він живий, крила в нього закриті, значить земне тяжіння точно його до чогось приземлило, і воно має показати це. Ну, воно, я маю на увазі малювання. Так, як грозу намалювати? Блискавку. Ну, це розберемо на одному з наступних прямих ефірів. Я підготуюсь, придумаю якийсь цікавий такий референс, продумаємо і будемо малювати. Це цікава тема. Якщо вона цікава, то обов'язково я її реалізую. Ну, що в нас сьогодні субота. Ну, наступному тижні спробую. У мене, правда, починаються майстер-класи. Ну, я думаю, що буду встигати по максимуму приходити додому, щоб почати малювати в прямих ефірах, я маю на увазі. Тому намалюємо. Ага, Ліза пише: натомість на магістратуру теж вступила на філологію. Да, звичайно, це ж вже, якщо твій вибір, якщо тобі подобається, то чому ні? І я ж кажу, що думаю, що ти не пожалкувала, і цей вибір є і цікавим, і правильним для тебе. Ну, кожного своє, звичайно. Тож, чому ні? Так, зараз секунду. Да. Перепровіряю все, щоб в мене було підготовлено і працювало. Так. Думаю, якщо над полем, то одне, а в місті між будинками інше виглядає. Ну, звичайно. То, до речі, дуже цікаву тему підняла, бо треба буде нам промалювати все це в різних в місті, там, в селі, в лісі і так далі. Тобто придумаємо, якщо це буде для вас
цікаво і корисно, я залюбки, я тільки за те, щоб ми з вами малювали те, що цікаве, і те, що для вас є корисним. Да? Тож, мені, напевно, вже на цьому варто завершувати. Думаю, жучка ми вже з вами довели до того стану, коли він вже схожий на жука, а не на собаку, чи кота, чи жабу. Да? Тож, Ліза пише, зараз викладаю українську мову, літературу в школі. Ну, це ж цікаво для тебе. Тому це правильний твій вибір. Все в твоєму житті йде так, як воно має складатись, і ти це приймаєш. Так? Якщо там буває люди бунтують, то, можливо, не завжди і не все може складатись. Так, Катя пише, цікаво, бо то явище, як і його передати, було цікаво і жук гарний. Щиро дякую вам усім. Тож, на цьому я завершу. Ще моя маленька помічниця хоче зайти щось сказати. Де до мене? Дочка моя приєднується час від часу до наших прямих ефірів і хоче сказати, що ти хочеш сказати? Хочу підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Пока-пока. Так, Ліза пише, дякую за ефір, будемо чекати на грозу. Дякую всім вам за підтримку, за цікавий ефір, спілкування. Тож, бережіть себе і не нехтуйте повітряними тривогами. Сподіваємося, віримо в перемогу нашої країни. Кажу ще раз. Всім пока. Підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Кажу ще, на добраніч. На добраніч. Тож, ми з дочкою дякуємо вам усім і кажемо до побачення. Бережіть себе. Все, пока-пока. Так, і Катя нам пише, будь здорова. Тож, будь здорова. Почула?